Це чорноморські історії. Ми намагаємося розібратися в минулому українського півдня і в тому, як воно впливає на сьогоднішній день і на майбутнє України. Сьогодні я хотів поговорити про незвичне Причорномор'я, про те, що зазвичай не говорять. Це про присутність в Причорномор'ї інших культур, представників інших народів, бо в нас якесь таке враження, що там століттями лише кочували і жили скотарі. І про це я хотів поговорити з Світланою Біляєвою, яка, в принципі, все своє життя присвятила дослідженню, саме археологічному дослідженню цього краю. Добрий день. Добрий день. Питання таке, що коли ми кажемо про те, що Причорномор'я було краєм, ну, за винятком, можливо, Криму, краєм, головним чином, кочових культур, то зазвичай ми, скажімо так, залишаємо за дужками, що кочовики не можуть існувати без взаємодії з осілим населенням. З одного боку, це можливо бути сусіди, там, мешканці лісостепу, чи там, мешканці міст, які засновували там, з грецької доби. Але з іншого боку, навіть ті території, які були оточені степом, але розташовувалися уздовж річок, очевидно, там теж існувало населення. Що ми можемо сказати, ну, принаймні, з часів середньовіччя? Хто населяв ці пойми річок? Чим вони займалися? Ну, якщо ми кажемо про середньовіччя, то і потім про цей час, звичайно, про вже до модерна, то, звичайно, там різне населення було. І дійсно, такі залесніни, там, де було багато лісу, там були пойми, там були великі, скажімо, великі луг, да, там було дуже багато цілого населення. І, звичайно, навіть Нижнє Подніпров'я, коли ми дивимося і кажемо про міста татарські Нижнього Подніпров'я, то ведь вони були ще й дуже багато залишалося населення від Київської Русі. І вони так само і продовжували там жити. Нікуди вони не подівалися. І коли навіть наші антропологи вивчають антропологію оцих Подніпров'я, скажімо, то вони бачать, що да, туди деякі ріси, скажімо, кочевого населення, деякі ріси тюркського населення входять. Але так само входить і слов'янське населення, безумовне. І, скажімо, формування українського населення якраз воно просто йде в такому симбіозі, і ми бачимо риси різних, скажімо, народів, які на той час населяли, і тому не можна казати, що там тільки одні номади. Крім того, коли ми починаємо розглядати це населення і далі, якщо, скажімо, 14, 15, 16 століття і далі, ми все більше і більше бачимо там саме осілого населення, яке займає свої території. Я вже казала раніше і пишу дуже багато про це, що середина 14 століття, яка дає нам можливість технологічно засвоювати степові простори. Це було тою ознакою технологічною, яка далі призводить до поступової колонізації всього Причорномор'я і розселення кого? Осілого населення. І саме кого? Українців. Крім того, там залишаються ще цілі масиви іншого населення. Валахи, алани там залишаються. Вірмени, євреї, дуже багато, якщо міста, то там є дуже багато єврейського, вірменського населення. Тобто абсолютно різне населення, звичайно, там є, і тому не можна говорити тільки про номадів, абсолютно. І чим далі, тим більше. Уже в 14 столітті, в другій половині, на Одещині все більше і більше збільшується колонізація, колонізаційні потоки, які, звичайно, там все і засіляють. І далі ще більше. А, скажімо, 17 століття і 18 століття – там просто бурхливий рух. Якщо ми дивимося, скажімо, на поселення Миколаївщини, то вже 17 століття там до 300 паланок існує. І кожна дуже багато, все більше і більше. А повертаючись до більш ранніх часів, якщо ми археологічно можемо засвідчити присутність населення, ну,
русинів чи слов'ян на цих територіях, то в літописах, в принципі, там не дуже багато повідомлень про це в письмових джерелах. І якщо згадується, то дуже часто їх називають це населення бродниками. Хто так. Це такі бродники? Ну, це ті, які убігали з тих властей вже більш північних. І там спочатку тимчасово вони там жили, займалися промислами, там полюванням, там мисливством, а потім все більше і більше вони освоїли ці річкові простори. Справа в тому, що от, якщо брати велику ріку Дніпро, то вона дуже багато була лісів, мала і цих залісняних ділянок, де можна було спокійно жити і дуже багато там приходити, жити там і засновувати свої господарства. А це слово це походить від слова «бродити» чи від слова «брід»? Тобто ми знаємо, що через навіть через Дніпро було багато бродів. Дуже багато було бродів, і там вони, звичайно, переходили це все. І там дуже багато було тих самих людей, які перетинали. Але це швидше вільні люди, які просто заселяли це. Так, але справа в тому, що потім, тим більше, там вільні люди і вільне землеробство, дійсно, на півдні. Якщо ми навіть згадаємо, скажімо, ті хутори Кальнишевського, які Катерина потім що з ним зробила, то ми знаємо, що там вільне господарство було. І раніше теж. І саме те, що там не було покріпачення. І потім, коли навіть Катерина приходить, 18-те, там просто вводять ці покріпачення. І тому, скажімо, величезні маси сільського населення, вони просто поступово колонізували низи. І крім того, треба сказати, що козацтво було якраз дуже великою рухливою силою, тому що вони з самого початку появи османів, вони набігали на ці міста османські, грабували їх, поверталися. Козаки – це вже починаючи з кінця 15-го століття. Вони Що знову-таки, я постійно повертаюся до Русі. В принципі, ми знаємо, що Русь була, особливо на початку, була зацікавлена в торгівлі, зокрема і Дніпром, і через пороги. Звичайно. Зрозуміло, що це контролювалося спочатку печенігами, потім половцями. Але, точніше, з греків варяги, якщо вже казати політопису. І камінь Березані стоїть з рунічними написами. Так. Але, знову-таки, очевидно, що вони були б зацікавлені контролювати ці шляхи. Да. Але, фактично, якщо казати не про населення, а про державні структури, то це не вдалося. Чому? Ну, певний протекторат все одно був, тому що, скажімо, Олеш'я – це наше місто, скажімо, давньоруське. Тобто вони порти намагалися, щоб портові такі частинки були все ж таки під протекторатом Русі, звичайно. Ну, а з іншого боку, може, спочатку я би сказала, що навіть більший був протекторат, чим, скажімо, на 12-13 століття, хоч в цей час вони теж мають відносини з половцями хороші. Ви знаєте, що потім майже мирні були відносини. Вони допомагали і таким чином можна казати про спільні такі інтереси вже в торгівлі. Або Сураж в Криму. Це ж теж наша колонія Судак-Сураж. Ну, представництво. Так, представництво практично. Але таким чином. Але, звичайно, не все так, може, вдавалося. З одного боку, контроль був. Але я знов-таки хочу сказати, що завдяки тому, що ми не могли ще опановувати технологічно чорноземи степу, це також було певною переграти. Тобто господарське освоєння цього краю було можливо. Господарське освоєння краю було попереду. Політичне вже було, інтерес був, тому що там ще й Візантія, і тут зв'язки церковні, і торгівельні інтереси по шляху з варяг в реки. До речі, формування суходольних шляхів теж. Це за часів Київської Русі. Оце Залозний шлях, Соляний шлях, тобто шляхи йшли. Потім по цих шляхах кочовики приходили. Але там чи інакше воно йшли, дійсно. І судно ж йшли там все одно по Дніпру, потім їх волоком там везли, були переправи, дуже багато різних переправ, і там стояли ці митниці. Тобто це все було. Але широкий простір з точки зору освоєння земель, він був тільки можливий після
от переходу до іншої технології. Інша технологія – це, звичайно, парова система, але з застосуванням важкого плуга, важкого симетричного лемеша. Тому що ґрунт, він важкий для обробки. Так, ці ґрунти, які нам стільки зараз зернових дають, на той час вони були неможливі аж до середини 14 століття. Я думаю, навіть там до ґрунту не доходило, бо вважалося, що там трава така висока була, що можна було заплутатися. Так, ну там взагалі і трава, ну трава може навіть виталочувалась частково тими вівцями, яких там були, скажімо, у кочевиків, але в той же час колонізація степів масова, землеробська колонізація, маю на увазі, вона можлива тоді, коли є технологічна основа. Технологічна основа виникає в середині 14 століття, і вже, я кажу, на Одещині деякі поселення тут сіли у нас, ми бачимо вже в той час. А звичайно, 16-17 і далі це йде просування надзвичайне. Про 14 століття. 14 століття, 16 століття – це розширення литовського князівства, литовського руського князівства, як нас називають. І, в принципі, з'являється дуже багато, в тому числі і населених пунктів, і фортець, і митниць, знову таки, саме за часів Вітовта. Значить, там, звичайно, йде воно і раніше, це литовське завоювання. До речі, ми бачимо такий позитивний приклад для нас, до речі. І знову кажеться, що розвиток високий. Київське князівство, до речі, Володимира Альгердовича Київського, який чеканів монету, до речі, свою. І ця монета знайдена на великий простір, до речі, вона розходилась. І будівництво, і, до речі, воно ж було поділене в той час територія на повіти, в кожному повіті було багато фортець. І, скажімо, на лісовій такому ділянці там більше традицій давньої Русі, оці городні, да? Але в той же час розвивається гарматна техніка, гармати там є, також вежі кутові є, обмазка така сама, як в Європі, як і на півдні. А з приходом Вітовта, 1399 рік, він об'являє це вже великою князівством литовським і руським. І тут цікаво те, що от Київська земля, вона ж йде аж до Чорного моря. І там будуються ці фортеці. І, скажімо, ти Дашов, це Очаків, ми знайшли його частинки. Раніше не знала, що це від нього. Дивилася кераміка, схожа на кримську 15 століття, тобто до Османська. Ну, спочатку, коли копало, навіть не зрозуміло. І потім, коли стала копати фортецю Тігінь, яка була побудована Вітовтом буквально на початку 15 століття, то там абсолютно повна аналогія з тим Дашевим. Ми почали це розкручувати, і зараз ми вже абсолютно інакше. Ну і ще виходить так, що оці міста, які виникають там, і ці фортеці, те, скажімо, за часів Вітовта, виникає, то це якраз фортеці нашої спільної державності, про яке у нас дуже мало пише. Про що я і маю на увазі? Ми говоримо Велике князівство Литовське і Руське. Київська земля сюди відноситься, Подільська земля відноситься. І ми бачимо 1415 рік, у нас там Коцюбіїв або Кочубіїв. Великий порт, який будується, який існує, який сьогодні називають Одесою. Але Кочубіїв там, в 15 столітті, до речі. І це пов'язано з Вітовтом. Татарська назва Кочубіїв. Потім, коли це литовська ще Кочубіїв. Тому що, розумієте, Вітов помер в 1430 році. Кочубіїв, ми бачимо... Як кажуть, нас за загадкових обставин. Так, але тут це цікаво, що... В цей час, якщо ми говоримо про 1415 рік, що порт вже існує, він вже є у Длугаша, він вже є в інших джерелах, значить, це будова нашої спільної держави. А так, саме князівство Литовського і Руського. Розумієте? Тому це безпосередня частина спільної федеративної держави Литви і Русі. І тому давайте чітко писати про Кочубіїв. Що це такі? А потім татари Хаджибіїв називають вже. Тобто ми можемо сказати, що фортеці існували і порти
існували за Вітовта, існували в нинішній Одесі, Коцюбіїв, да, в Очакові, да. Даші, в у нас Тягін, наші існували в Миколаєві, там навіть Миколаєві, був Вітовка, район Вітовка, да, да. Береслав, це був, да, це називалось Вітовта, да, митниця. Да, да, да. Тобто фактично це була така... Це як фортифікаційна лінія. Так, так, да. Так, так, так. І вона з заходу від Акермана, mm-hmm. і сюди до Тягині, до сходу. Mm-hmm. І на Тягіні ж теж існує чудова кам'яна фортеця. Mm-hmm. І якраз ми в цей час бачимо дві традиції. От те, що я вам сказала, там на півночі ще традиція Київської Русі, mm-hmm. ну вже з змінами. Mm-hmm. А південь – це вже європейська традиція кам'яних баштових фортець. Mm-hmm. Саме. Потім Молдова теж буде будувати там Кермянську фортецю. Mm-hmm. Ну, вона буде читати Альби спочатку, називається, або Білгород. Mm-hmm. А Білгород ще має і давньоруські. Mm-hmm. До речі, Білгород – це має давньоруські традиції. Mm-hmm. І там же давньоруські речі були знайдені. Це точно, можу сказати. І це цікаво, що це також давньоруське коріння там є. І ми вже знаходимо. Просто ми не знайшли ще місця, ну, якби культурних шарів давньоруських, а речі знайшли. Там навіть у мене був хрест якраз теж 13 століття. Ну, власне, тобто в нас в зв'язку з літописами, в нас просто зазвичай Дніпру приділяють більше уваги, ніж Дністру. Хоча шлях Дністром, він і коротший був, і більш давній. І за останніми даними, власне, навіть поселення там з'являються раніше, ніж на Дніпрі. Наша от ця фортеця, ми її 6 років копали. Mm-hmm. І вона дуже цікава тим, що її спочатку ще її копав Кошкевич в 1914 році. Mm-hmm. Але потім почалася війна, і він більше не копав там. Тоді Перша світова. Да. А от зараз ми 6 років копали. Mm-hmm. Ми що зробили? Ми квадрокоптером зробили план. Mm-hmm. У нас є точний план фортеці, зроблений квадрокоптером. Mm-hmm. І вона константинопольського типу. Глядача, бачите, коптер не тільки на війні використовується. Да, вона трикутна, до речі, якраз ця фортеця. Це, до речі, незвично, звичайно, вона чотирикутна. Ні, константинопольський тип. Є і в наших давньоруських фортецях, і Константинополь сам. Це є два типи, чотирикутні або константинопольського типу, типу трикутника. До речі, перша фортеця Акермана теж трикутна. Це ж константинопольського типу. Але потім і наша оця фортеця Тягін, вона теж баштового типу. Там кутова вежа була, про яку казали, що там була у нас сельджукський вплив, і ми бачимо там сельджукські речі. Але дуже цікаво і те, що там дуже синкретична культура. Значить, ну це взагалі насправді ж характерно, да. Що як князі казали, знаєте, ми старину не рушимо, да, не запроваджуємо. Тобто вони взагалі дотримувалися те, що якщо населення є, то краще його не чіпати. Так, і там були накладки литовські знайдені, наші керівні торби, типово, які є в литовських могильниках. Там такі самі дуже цікаві арбалетні болти, такі самі, як в Литві. І там такі речі сельджукські, і там була знайдена в минулому році у нас плита з геральдикою литовською. Ми досі не знаємо, до якого роду це відноситься, але калюмні гедемінеса ми там бачимо. І, тобто це така ж надзвичайна річ. Крім того, булава 15 століття, кінця 15 століття, наша козацька з вами. Можливо, від черкаського старості того, який сюди прийшов. Ну, якщо така була активність в Причорномор'ї, ну, принаймні, за часів Вітовта, то очевидно, в нього були якісь політичні плани на вірогідно, так. Він повинен був, навіть його обирали вже на те, щоб він це все очолював, велике об'єднання, там вже до 30 держав приїхало до нього все. На жаль, смерть його не дозволила велика реалізація, але все одно ми знаходимося разом з князівством литовським, потім йдуть уже події, коли зв'язки з Польщею, там і інше починається, але так чи інакше князівство литовство існувало, і ми теж залишалися в ньому. З іншого боку, можемо сказати, ну, з певним, звичайно, припущенням, що, власне, і Кримське ханство було значною мірою політичним проєктом Вітовта.
Так, Хаджі Гірей був. Це ж там скільки жив той Литві, і вони все всіляко йому допомагали. Так що це був загальний такий великий проект. Тобто, очевидно, так, було це як васальне, чи союзне, принаймні, союзна, держава. Мабуть, навіть союзна, тому що ми бачимо, які відносини там існували, і як він намагався будувати ці городки невеличкі, там ці фортеці, укріплювати цю лінію. Я думаю, що там був великий проект, але він, на жаль, не здійснився. А чому? Ну, він помер, потім починається от така у них між собою теж ворожнеча, потім починає, ну, тобто, починаються зовсім інші процеси, такі більш дезінтегративні, ніж при Віторді, які займалися більш інтегративними такими процесами, які би їх всіх зв'язували, і Крим, і саму Литву, безперечно, і це були от такі великі проекти. На жаль, воно просто інакше пішов в розвиток. Крім того, ми знаємо, що там ще пішла ситуація з Польщею, звичайно, і поступово більш така західна та стезя держави і розвиток уже. Ну, і більш така експансивна, так би мовити. Да, вона почала теж розвиватися, хоч я хочу сказати, що в цілому все ж таки литовські роди там посідали дуже високе місце і в польській державі, і крім того, треба... Ну, і українські, ну, і українські теж, звичайно, да, високі. Зрештою, вишневецький королем став. Да. Там дуже високі були. Справа в тому, що вона ж ще й виникала інакше, вона ж виникала практично Річ Посполита, як держава демократична нібито. Ну, не все вдалося, але це республіка називалась, по-перше. І король вибирався. Це, відповідно, не король же все вирішував там. Так що тут свої меті. До речі, ми теж дуже погано це все вивчали. І та ж наша тігінь дуже була пов'язана з Польщею теж. У нас там монети Владислава Варненчика 1434 року. Тобто там теж зв'язки були. Ну, звичайно, ще навіть сказати про те, чому він Варненчик, тому що він здійснив походи і загинув під Варною. Тому очевидно, що і монети були тут у нас прямо на Чорноморському узбережжі, ми їх знайшли. Так що оці такі зв'язки, і зв'язки з Кафою, до речі, у нас є монети, в яких є якраз печатка той Кафи, і таким чином це генуезький вже вплив, розумієте? Тобто там от це все перемішалося, генуезське, і у нас бомбарда генуезька на фортеці була знайдена, частина цієї бомбарди генуезького походження. Її розірвали? Тобто, ну, вона просто була частина, дійсно, назва знайдена, до речі, була знайдена на такому деревинному величому великому куда лафеті, і те саме, до речі, такі лафети стояли в Київській фортеці, тут у київського князя Володимира Альгердовича. Теж саме стояли такі самі, і в інших теж. Тобто спільні риси були навіть фортеці в тих великих державі. Тобто після Вітовта був такий, ну, мовно кажучи, ну, регрес, так? І новий такий колонізаційна хвиля вже пов'язана з козаками. Козаками. Ну, козаки і тоді йдуть. Мені здається, що та булава, що у нас знайдена, вона ж козацька, і рання дуже. До речі, перша така рання булава була знайдена для цього часу от у нас на Тігіні. Ми її опублікували в книжці, вона є. Ну, але це вже був, ну, значною мірою, знову-таки, як ми казали про Росію, новий період, і це була не така не політична колонізація, вона пов'язана була не швидше. Ну, в цей час вже Мінгірей, до речі, там був, він теж будував там якесь містечко, як він каже. Ну, але з іншого боку, це якраз, можливо, і пов'язано це особливо там, з 16 століття, з утворенням Речі Посполитої, коли тут посилився тиск на таких корінних територіях, то просто народ активно пішов на південь, тому що було вільне. Так само, вільної території дуже багато. Тобто колонізація півдня українцями надзвичайно велика. І вона весь час, коли приходять вже османи сюди, то теж не можна казати, що там все кругом османи. Османи – це, розумієте, вони мають свої фортеці. В фортецях, в своїх гарнізонах сидять. Кізикермен, знову такий цей же Очаків. Очакові, Озі – фортеця, Акерманська фортеця. І, скажімо, на Тігіні теж там є
навіть бензина, монети, але мало. Але майже монети це може бути да, майже нема турецьких речей, до речі. Великі колекції ми зібрали якраз в Очакові, в Кермані. Але чому ми ще говоримо про велике наше українське населення? Вже в Очакові, в житлах, не на фортеці, але там ще посадське там місто розвивалося, то там в житлах знайдена кераміка українська 17 століття вже. От та, я пам'ятаю, ми копали разом з Вінгородською Ларисою Іванною, вона якраз дуже тоді до нас приїхала, цікавилася саме, а чому знайдемо, що знайдемо. Вона потім скаче, каже: Світлана Олександровна, у нас тут така сама кераміка, як на Подніпров'ї, чорна, димляна. Тобто ми говоримо про українське населення там 17-го, і потім 18-го ця кераміка з запіскою, фляндровку. Я її, до речі, останній раз привезла з Очакова минулого року. Чудове у мене блюдо, я їх віддам в наш музей археологічний, тому що це якраз українське населення в Очакові. Так само в Кермані ми ще в 15-му році з моєю колегою Оленою Фіалко, вона там теж співавтор моєї книги, ми з нею теж те, що знаходили в Кермані, українську кераміку, там на західному частині, теж публікували. Тому що, розумієте, дуже цікава річ, що в Кермані, в Очакові є молдавська кераміка, є молдавські церкви, є вірменські церкви, є кераміки дуже багато татарської рані, є потім, скажімо, кераміки уже османської, причому дуже багато імпортів, кютахи, там із Ніки чудово того фаянса. Але там нема зовсім ніякого етнічного елемента в Росії. Тому оця вся казка про Новоросію, ну, де там, вона просто, де росіяни, де просто відразу ж руйнується. Яка Новоросія? Коли ми от з вами тільки що говорили про Кочубіїв, Кочубіїв 15 століття, да? Про ці фортецю Тягінську 15 століття, там бачите, які відстань величезна. І коли говоримо про матеріали, які потім, коли були османи, ну нема там ніякого. Від, якщо б там була кераміка російська, то це була присутність певного елемента, може невеличка. Але, вибачте, від них залишилася тільки зброя. Це бомби, це як сьогодні, знаєте, все, що залишається. Але культури ніякої, абсолютно. А от українська культура величезна. І в Очакові дуже багато було козаків. І козаки були, до речі, вони служили навіть османському паші, вони там допомагали. Потім ми знаємо велику цю ханську Україну і відношення того ж Хмельницького, інших гетьманів всередині 17 століття змінюються по відношенню, скажімо, до осман. Вони вже інакше відносяться. У них вже був договір 1648 року про Чорноморський, да? Вплив і використання. Знаєте, як кажуть, знайомство воно зближує. Тобто, він був у полоні, мабуть, він там не тільки каву навчився пити, але й розуміти краще османів. І третє. Ми знаємо, що ще в 16 столітті там існує, вона і раніше почала розвиватися, але вже на початку 17-го, в 1647 році, вона остаточно вже розповсюдилась на все це при Чорномор'ї, це Браїлівська мітрополія Константинопольського патріархату. І ось вона була знищена тільки росіянами в 19 столітті. І вона була великою. Там, де документи в Османському архіві були знайдені в прем'єр-міністр в Стамбулі, це Олександром Середой. І там є спеціальні документи про цю Браїлівську мітрополію, які у них були права, які у них були ніви, виноградники, як вони тут жили. Ви розумієте, яке треба і велике населення на все це при Чорномор'ї. Це мітрополія християнська, Константинопольська. Вона існувала православно весь час. І що вони там платили, який там податок вони платили? Не так багато вони платили, хочу сказати. Нормально. Ну, взагалі, наскільки ми пам'ятаємо, османи взагалі ставилися лояльно до фактично для них оці релігійні об'єднання, тобто в тому числі там православні, не тільки православні, там і вірмени, і вони були фактично як такою напівавтономною, які самоврядною навіть організацією всередині державного. Нормально, абсолютно. Все це існувало. І крім того,
того ж існували там, скажімо, від османів і подарунки в Києві. Скільки у нас навіть коли розкопки йшли в Києві, тут вже дуже багато османських речей теж було знайдено. Ну, це, так, мав, що це вже, не так просто. Вже 17 століття, коли вони до 16-те є, 16-те є. Чому я кажу про 16-те спокійно? Тому що кераміка Ізніка є 16-го століття. А Ізнік, він дуже чітко поділяється, ті фази біло-голубий, там, біло-блакитний, потім там починається Дамаск, потім Родоський, і там дуже такі, знаєте, ну, як би хронологія вузька. І це дозволяє... Да, і тут воно є в Києві, тому ми можемо спокійно говорити. З іншого боку, от ми кажемо, що ці колонізаційні процеси, ці здатність обробляти землю, тобто це. Так. З іншого боку, ми розуміємо, що і вплив тюркського світу таке само був великим. Великим. Ну, власне, слово козак – це ж тюркське слово. Так, тютюн. А люлька, тютюн. У нас же з вами ці терміни не західноєвропейські, там тобака. Так. А у нас з вами тютюн. Так. А це абсолютно турецька назва. У нас у них люле, у нас з вами люлька. І, до речі, тип люльки той самий. Турецький ми взяли, але наші козаки вже трошки інакше там, і, скажімо, в західних регіонах там є впливи таких західноєвропейських, трошки там вони ближче до Угорщини там, але, скажімо, на півдні це дуже близько якраз до турецьких люльок, але так і інакше, тип люльки турецькі, а не голландські. Так що тут теж. Ну і ми знаємо прекрасно, що є взаємовпливи такі, що і холодна зброя там, да? Холодна зброя, вся вона ж теж дуже пов'язана з ними, да? Всі дуже багато. Там взагалі одяг козаків. І одяг козаків, там дуже багато. Ну і, власне, це не тільки турецький вплив, це і, власне, кримський вплив. Кримський, дуже багато. І там, умовно кажучи, навіть оцей поділ на курені і слово кіш, це взагалі половецьке слово. Все, да, абсолютно, там дуже багато. І клейноди у нас ідуть всі теж. Вони теж бунчуки, це все теж пов'язано. Це око турецьке, яке, мабуть, багато людей бачили. Це ж воно називається бунджук. Тобто, в принципі, дуже схоже. Тобто, там якраз ці всі впливи. Тобто, таким чином, ці 300 років – це не просто там, знаєте, якісь гноблення чи щось. Ні. Це і не тільки війна там. І, ні, абсолютно ні. Це, звичайно, були конфлікти, все, але якщо в цілому казати, то це така доба взаємозв'язку, інтеграції, взаємовпливів різних і таке інше. І козацтво вже потім в середині 17 століття не нападало абсолютно теж на ті фортеці, вони спокійно собі стояли, тобто були вже відносини більш нормальні. За доби Нової Січі, власне, от навіть там географічно дивишся, оця Прогноїнська Поланка, вона ж фактично була на території, яка політично визнавалася територією Кримського ханства. Так? Просто там це господарство вели. Господарство вели, да. Крім того, у них взагалі дуже такі великі були зв'язки з османами, скажімо, родини зв'язки. Майже у всіх османських султанів там, ну, через одного були там чи дружини українки, чи там ще якісь родичі українці. Там же ж дуже багато. Головне було, що вони були матері султанів, вони статус мали. Такий період називається, починається з хюрем, звичайно, але вже там же Турхан, от в жіночий султанат, так звано, а жінки були. Да. А от та ситуація з Мазепою, коли я читала якраз ці документи, подняті в Османському архіві, скільки вони давали для козаків, щоб їх там утримувати, щоб годувати коней, щоб взагалі на це військо. Потім взагалі, там же дуже багато козацтва, вони просто утримували, давали харчування, там написано, скільки тих курок, скільки там пшениці, скільки чого дано. Дуже багато, так що власне, з часів Дорошенка, я так розумію, що в Стамбулі взагалі сприймали Україну під патронатом. Ще хочу сказати, оця в Туреччині у нас була або ханська Україна, або просто Україна. І воно спиралося ще і на ті карти, які на той час існували, тому що той же Баплана карта там чітко написана. Написано «Україна тера казакором», да? На відміну від Московії, яка там стоїть. Да? Там немає ніякої Росії, Новоросії, тим більше. Там є чітко, що там було. А у турків ми весь час
чи ханська Україна, чи просто Україна. Mm-hmm. Тобто вони не казали, що це якась Південна Русь, чи Південна Західна, mm-hmm. чи як потім нас називала Московія. Mm-hmm. Ні, абсолютно. Mm-hmm. Тим більше, що Московія навіть вкрала нашу назву. Пам'ятаєте, mm-hmm. Грушевський писав, що вкрали все, навіть назву. Тому що це русі чи справжні – це ми. І руські справжні – це ми. Тому що у нас була велика Київська Русь. Якби румуни претендували на всю спадщину Римської імперії. Ну, да, ні, ну справа в тому, що ми, вони так… Тому що назва така, давайте… Ну, а що, у нас дійсно називалося, ми були русічі, і у нас була держава Русь, це правда. Але все ж таки і термін «Україна» дуже рано виникає. Якщо ми говоримо там про цей термін, навіть у антів mm-hmm. індоіранською вони називалися крайні чи окраїни. Mm-hmm. І це от, воно ж потім вже тягнуло сюди, mm-hmm. і вже ближче і ближче, вже 12 століття, ми пам'ятаємо, коли в Переяславському князівстві помер Мстислав, і вони пішли цим літописом, вся, да? Вся Україна по ньому тут жила. Да, і да. Так само потім про Галичину. Тобто цей термін все одно йшов, і mm-hmm. в Софії Київській, коли Сергій Олександрович Висоцький проводив ці розкопки і дослідження цих написів, то там вже дуже багато українізмів. Просто в той час нам не дозволяли про це говорити, знов-таки, Росії. А там дуже багато українізмів, саме в цих написах. Тому ми бачимо, як розвивалося саме. Ну, дійсно, тому що основа ж інша, звичайно, основа та інша племена. Повертаючись до Причорномор'я, таке враження, що вже до 18 століття сформувався як певний симбіоз між козацтвом і тюркськими. Обов'язково. І фактично з приходом росіян вони і знищені були одночасно. Січ у 1775 році, а Кримське ханство ліквідовано в 1783 році. Катерина просто, вибачте, вона, по-перше, це чому його в Росії вважають великою, я не знаю. Тому що дуже для мене це навпаки, вона що зробила? Вона цю Росію залишила ще на 100 років у кріпаченні. Mm-hmm. Той час, коли в Європі цього не було. І вона хоч і писала там у Вольтеру ці свої листування, таке було, що вона така передава. Але ж до 1861 року залишити Росію в кріпацтві, той час, коли там вже нічого не було, вона просто не розуміла іншого, вона не розуміла іншого шляху Росії, і вона її притримала. До речі. Mm-hmm. Тобто вона її ще притримала, щоб вона розвивалася. Знаєте, як ставитися до Катерини росіянам, це, скажімо так, їхня справа, звичайно. Справа. Питання, але ми питання, точно питання, знаємо. Чому в нас стоять пам'ятники Катерині, чому це взагалі... Ну, у нас, знаєте, дуже багато всього. Я задаю питання, що ще ми маємо дізнатися про Катерину, щоб зрозуміти, що пам'ятники її на українській території ну просто недоречні. Ні, там... Ну, багато країн, які, скажімо, постсоціалістично, вони зробили певний музей. До речі, Угорщина, коли ще навіть до цього прем'єра, вони зробили в 90-х роках музей тоталітаризму і другі. Тобто ми можемо ці пам'ятки певним чином використовувати для того, щоб дітям на майбутнє показати, от такі вони були, от такі. Не треба їх ламати, а треба показати, це жахливі пам'ятки, страшенні. Я пам'ятаю, у нас тут ставив пам'ятник, ви пам'ятаєте, чекістам? Це ж страшна річ, це ж просто налякати дитину може. Так ось хай такі пам'ятки стоять в цих музеях тоталітарізму, знаєте, а у братів з вулиць. Звичайно, коли кажуть там про те, що історія, то історія, знаєте, буває історія злочинів. Про них треба пам'ятати і меморіалізувати пам'ять про жертв і пам'ять про те, що відбувалося, правду. Треба обов'язково, тому що убрати не можна, потім як-то будуть доказувати, що воно так було страшенно. Треба, щоб бачили оце страхіття страшенно. І, звичайно, про Катерину теж, чому я про неї згадала, що в нас чомусь південні міста, наприклад, Херсон. Нещодавно, навіть по нашому телебаченню, один журналіст назвав, що місто Херсон, от було місто, день міста. І дату каже, 244 роки. Я відразу, боже. Ну це ж дата Катерини, це ж зовсім не Херсон, це ж Біліховичі. Є ж навіть
ті ж катерининські укази про перейменування тієї да. Одеси. Вона каже про перейменування, да. а не про заснування. Ні, заснування 15 століття. І про це треба нормально писати. От 15 століття – це час Одеси, дійсно. А потім вже розвивається агломерація, раді Бога. Так само Херсон. На карті Миколаїв, Миколаїв, Вітовка, да, да. що звідти. І Херсон, там же Біліховичі, 17 століття, є згадки ще 1620 року, є на карті Баплана Біліховичі. А чому ми називаємо, що тут 244 роки? Які 244? Це тільки теж указ, і не більше. Знову таки, знаєте, це як в нас багато міст, навіть не катерининський час за відлік беруть, а Другу світову війну. Чомусь звільнення від нацистів оголошувалося чимало, ну, там, днем міста, так би мовити. І ще існування, може, зараз вже не буде, я не знаю. До війни і в Очакові, і в Ізмаїлі існували музеї імені Суворова. Того Суворова, який знищив той, ну разом вони знищили той Очаків, і після того комендант Очакова Щетинин писав, їх російський комендант писав, Боже, все знищено, тут же були ці клумби з квітами, з розами, всі чешмеють, і фонтанчики характерні, знищені, залишився тільки один колодязь. І який може бути музей імені Суворова, вибачте. І причому ця традиція зберігалася, декілька разів писали ще в 90-х роках, 2000-х, що змініть назву, що робити, змініть експозицію. Не могла. Минулому році, коли я там копала в Очакові, я читала лекції для місцевих вчителів спеціально, ну, справжню історію. Щоб... І то там знаходились ті русофоби, які мені потім кидали в мій розкопки всіляка. Русофіли. Русофіли, вибачте, русофіли, які кидали мені потім в розкоп всяку гадость. Це було, ну, таке... знаєте, як кажуть, не було щастя, не щастя допомоги. Можливо, хоч після цієї війни і цього вторгнення. Може, ми перестанемо. Хоч противорізіння настане. Да, це ж ті люди, які нас гнобили, а ми їх тут прославляємо. Як це можна так? У мене дуже багато колекцій здано якраз в Очаківський музей. І там можна і по Кінбурн, я Кінбур 6 років копала, до речі. І там теж... О, вигнала я тоді ще. Це була дуже цікава якраз річ, що я копала Кінбурську фортецю, знайшла першу фортецю османів, які вони були, а далі там ретершементи вже російської фортеці. І перший рік, коли я копала там, то це ще війни ніякої не було. Мені прислали двох казаченік наших, нібито наших, з зброєю, ось вони будуть вам допомагати. Да. І я, значить, пішла дивитися, де ми там будемо розкоп розбивати, та все. Повертаюся. Ці казаченьки мені російський прапор там на цю сосну причепили. Я кажу, а що це таке? Вони кажуть, ну як, російський прапор, сьогодні день прапора Росії. Я кажу, вибачте, у нас Україна. Негайно знімайте і геть звідси. А ви не боїтесь, що тут, може, міни буде, може, на вас хтось нападе? Ні, кажу, нічого я не боюсь. Негайно знімайте той прапор і звідси бон. Я їх вигнала разом з їхнім прапором. Сподіваюся, що ми виженемо швидко. То так я хотіла би вигнати їх з наших землі. І щоб у нас цього не було, а ми б з вами спокійно вивчали нашу історію. Но сьогодні, поки у нас ще йде війна, ми можемо все одно розповідати своїм і вчителям, і можемо це вносити в наші підручники і розповідати просто населено, студентам, принаймні, я весь час розповідаю, справжню історію, яку ми вже могли встановити. Розумієте, я хочу сказати, що за час марксизму, ленінізму там існувала така ситуація, що спочатку будували концепцію, а потім під неї підганяли. Да. Так ось в 80-х роках минулого століття в Західній Європі там була сформульована теорія «borrowed from archaeology», тобто взяти з археології. І тепер це абсолютно інше. Спочатку будується теорія, концепція. Спочатку підбираються факти, а під нею вже ми бачимо концепцію. Тобто ми бачимо, як народжується концепція з чого? З фактів. І оце дуже важливо для нас на сьогодні, коли і зараз можна працювати поки що з те, що ми маємо. І, звичайно, готуватися нові музеї наші, нові покази.
нове відношення до пам'яток, абсолютно, і нове відношення до тих часів, які були, в тому числі татарські, османські часи. І, наприклад, я зараз пишу статтю велику теж, тому що вона буде надрукована. До речі, не всі статті тоді можна було опублікувати навіть 5-6 років. Чомусь ми так любили Росію цю. То навіть коли я щось писала таке не дуже, то я навіть пробивала ці статті. До речі, навіть зараз, коли я написала статтю про необхідність нашої підручники змінити і дуже багато чого там змінити, хочу сказати, що в одному видавництві мені відмовили публікувати таке. Так що не так все просто у нас, але треба боротися. Треба починати, принаймні. Треба починати з цим боротися і треба дійсно йти вперед нам. Тому що ми не можемо так все залишати і просто, щоб залишалося. Те, що залишається, то іноді вони повертаються, знаєте? Та от для того нам не треба цього робити. Я зараз цю статтю пишу, де я протиставляю дві, скажімо, такі концепції розвідку якраз Причорномор'я, з точки зору, як Росія бачила це Причорномор'я, що вона давала нам, і що там при ній було. І оцю татарсько-османську, яка не призводила до рабства, які нам так давали, що точно будуть, до тих нечисленних, невиносимих, надзвичайно великих податків. І взагалі іншого життя, тому що там жили вільні козаки, вільні селяни. І, тобто, там інше вимальовувалась можливість будучності, яку нам потім відібрала якраз Російська імперія та ще навішала оту Новоросію. Дякую. Будь ласка.